4 високовольтні стовпи впали і перекрили дорогу на вулиці Капушанській серед білого дня ближче до 15-ї години біля Білочки. Усе через старі дерева, які падаючи потягнули за собою електроопори. Рух автівок перекрили. Наслідки ліквідовували до глибокого вечора. Повалили ще кілька аварійних дерев на цвинтарі, аби уникнути лиха. Задіяли важку техніку, бензопили, аби прибрати дорогу та прилеглу територію. Наразі комунальними службами міста, це ККП, яке обслуговує кладовище, ШЕП, водоканал, Закарпаттяобленерго проводять роботи з усунення наслідків даної ситуації. Демонтовуються опори, завтра буде ще продовжено роботи по відновленню кабельних ліній мережі зовнішнього освітлення. Завтра проводитимуться роботи по відновленню живлення світофорного об'єкта на розі вулиць Капушанська, проспект Свободи. Прошу водіїв всіх бути уважними, дотримуватися знаків дорожнього руху і перебувати в безпеці. На виклик прибув і кортеж поліціянтів, аби з'ясувати усі обставини інциденту. Так, один із стовпів приземлився на мікроавтобус «Мерседес», припаркований на узбіччі. На щастя, обійшлося без людських жертв. В результаті падіння двох дерев на кладовищі вулиці Капушанській було пошкоджено лінії електромереж та бетонні опори, які тримали. За результатами цього постраждала одна автівка, яка була припаркована вздовж вулиці Капушанської. Люди, на щастя, не постраждали. Наразі триває ліквідація всіх наслідків. Демонтовані опори, бетон. І що вже працівниками Закарпаттяобленерго, комунальними службами, КШЕПом, ККП проводиться обробка дерев для подальшого обстеження, подальшого відновлення. Хто в цьому винен? Я думаю, що природа і те, що кладовище треба упорядковувати. І це ще раз свідчення того, що це приводить до належного стану. Обіцяли якнайшвидше відновити рух однією з головних транспортних артерій Ужгорода.